Ввечері 28 липня мешканців у Старого Салтова сколихнула новина. Зникла 6-річна Мирослава. Дівчинка вийшла на прогулянку, але додому так і не повернулася. Тож до її пошуків одразу долучилися поліціянти, надзвичайники, нацгвардійці, кінологи, волонтери та небайдужі люди. Підключився і Волчанський, і з Харкова приїжджали, і чуть не весь Салтов. По 20 чоловік в групі було, нас розподіляли, ходили по участкам. Незабаром дівчинку таки знайшли у покинутому будинку, мертвою, з ознаками насильницької смерті із забоями голови та обличчя, повідомляють в облуправлінні Нацполіції. Згодом місцеві згадали, востаннє Мирославу бачили разом із її 13-річним сусідом Богданом. Пішли рядом, вони гулять, а потім вже ж кинулися, а нема дівчинки. Спитали в Богдана, де, та ми гуляли, а вона десь залишилася. Ну, а потім вже ж час, два-три немає, почали шукати. Деякі місцеві стверджують, дітлахи побоювалися Богдана, адже той відрізнявся особливою жорстокістю. До того ж, хлопець нібито знущався над тваринами. Ну, він взагалі такий парень жорстокий. Ну, він там часто біжав там дітвору, да, там писали, що він там щенків там сусідських там убивав. Часто біжав дітей здесь, і моїх дітей в лужу тут кидав, і здесь сусідських дітей теж там і камнями кидав. Він заігрується і може не нарочно, навіть не замічає того, зробити, причинить болі. Хлопцем нібито опікувалася одна мати, однак від коментарів щодо його родини місцеві відмовляються. Куди охоче розповідають про сім'ю загиблої Мирослави і про її дружбу з Богданом. Хороша сім'я, хороші батьки, хороші бабушка, дідусь, виховували, ухажували. Вони виросли в місті, звісно, дружили. Вони в одному дворі живуть. Наразі, повідомляють у прокуратурі, хлопця разом із його батьками та адвокатами допитують слідчі. Однак через те, що Богдан не досяг 14-річчя, оголосити підозру фігуранти справи не можуть. Так само, як і відправити ймовірного злочинця за грати. Згідно кримінального кодексу, а саме статті 105 кримінального кодексу, передбачається в разі доведеності вини найсуворішим покаранням є розміщення до спеціального закладу до 3 років. Чубенко продовжує, покарати можуть і батьків Богдана. Наразі ж фахівці з'ясовують, як саме померла Мирослава. До того ж, є припущення, що того трагічного вечора дівчинку ще й зґвалтували. Сказати, чи було зґвалтування, чи його не було, можна буде лише після проведення відповідної експертизи. Крім того, правоохоронці встановлюють, чи перебував Богдан на обліках та чи дійсно він знущався над тваринами. А найголовніше, чому на це не звертали уваги його родичі та компетентні органи. Ще 3 роки тому небайдужі мешканці селища Старий Салтів звертали увагу на агресивну поведінку малолітнього підозрюваного. Жодної реакції на такі публічні виклики не послідувало. І тут я маю на увазі не лише батьків та рідних, а й посадовців органів превентивної діяльності, служб у справах дітей тощо. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».